В 2009 році я втратила працю. Питання стало, чим ми можемо займатися. І хотілося реставрувати там старий домок, з якого походить Руся, мій менш. Будували ми там домок для сімейної ленти, для своєї родинки, для своїх колег. А потім побачили, що приєдналися до нас інші особи. Кожен, хто приїхав до нас, має такі зовсім інший відпочинок, чим те, що кожен день кожен мав свій дом. Хіба на вечір той можна забитися? Його дяд і прадяд. І нам потрібно сонце над лесом жартушкой садиться. Для того ми зробили домик ганчара. Нечто співає пешотное бор. Пахне чабор, пахне чабор. Легкие кроки на вузкой стяжинце. Девчина у белой прозрыстой хустинцы. Нивы обсыпана промнями сон. Пахнет шабор, выстив на сострач, встать и признаться. Пусть я но чистое, ясное счастье. Рыгнуть хотелось, а голос мой голос замер. Пахнет шабор. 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 Сердце болит, что не с долю споткаться. Сердце молкливо съедает аккорд. Пахнет шабор, пахнет шабор. Час той сховался за дальней горою. Быть на хвилину, я напрадо мною. Выйду, гукаю, мокливый простор. Пахнет шабор, пахнет шабор. Пахнет шабор. Mm-hmm.